вас новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилиною розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Президент України побував у Тернопільському архікатедральному соборі. Справу свободи почнуть слухати заново. Більше 20 шкіл на Тернопільщині отримують сучасні фільтри для води. Президент у Тернополі. Під час візиту Петро Порошенко особисто передав Тернопільсько-Зборівській архієпархії Української греко-католицької церкви сертифікат на користування приміщенням монастиря отців домініканців, який тривалий час слугував для зберігання документів обласного архіву. Сьогодні у Тернополі президент України Петро Порошенко відвідав архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Там він вручив представникам Української греко-католицької церкви сертифікат на володіння приміщенням монастиря отців-домініканців, яке слугувало Державним архівом області. На цю подію чекали 30 років. І сьогодні відбувається те, про що ми з вами говорили, і мріяли, ваша абсолютна священця. До чого покладали за своїх сотні українців, тернополян. І я з великою приємністю хочу передати ваше високе пресвященство сертифікат. Це так, нібито це є аркуш паперу. За цим стоять молитви і зусилля наших поколінь українців. Про приміщення для Державного архіву Тернопільської області почали говорити десятки років тому. У 91-му взялись за будівництво. Проте згодом припинили через відсутність фінансування. Роботи то відновлювали, то знову припиняли через брак коштів. Тим часом архівна документація зберігалася в приміщенні монастиря Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Ще у 93-му році патріарх Любачівський був у 30 років будувалося архів. Нарешті відбувається передача кілька монастиря Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви. Я всім вітаю всіх рівнів справедливості, історичної справедливості відновлення. Сьогодні відбулося чергове засідання по справі газети «Свобода». Нагадаємо, Тернопільська обласна рада просить суд скасувати реєстрацію товариства, у яке перетворилося видання після роздержавлення. Під час сьогоднішнього засідання Феміда вирішила слухати цю справу варто не за спрощеною процедурою, а на загальних підставах. І поки гарант, який захищає свободу слова, сьогодні зустрічався із тернополянами, в адмінсуді відбувалося чергове слухання щодо газети «Свобода». Проти редакції, нагадаємо, виступає представник президентської партії, голова Тернопільської обласної ради Віктор Овчарук. Через суд він хоче скасувати реєстрацію товариства, у яке перетворилася редакція газети після роздержавлення. І якщо Тернопільська облдержадміністрація з газетою продовжує співпрацювати, то рада – ні. Зараз обласна рада не подає нам для висловлення матеріалів про свою діяльність, фактично, лише тільки працюємо за адміністрацією. Адміністрація з нами заключила угоду, ми далі працюємо, тобто від них ніяке заперечення зі сторони адміністрації немає, тільки лишається вимога обласної ради. А вимогу сьогодні представниця облради просила суд змінити, точніше, доповнити. Ухвалення рішення, яким скасувати не одну реєстраційну дію, про яку нам стало відомо з витягу єдиного державного реєстру, а таких дві, і які, відповідно, були впроваджені 16.10.2018 року. Тобто це зобов'язання до державного реєстратору, до відділу державної реєстрації юридичних, фізичних осіб вже як похідна вимога? Так. Від основної? Так. Захисник газети подібної заяви не підтримав. Ми просимо її повернути позивачу, оскільки за аналогічною заявою позивач вже звертався 4 лютого 2019 року. І ухвалою суду від 6 лютого 2019 року повернуто позивачу в зв'язку з тим, що вже почався розгляд справи по суті. Заяву представниці обласної ради суд повернув і продовжив слухання. Втім, суддя вирішила, дана справа, зважаючи на кількість учасників, має розглядатися не за спрощеною процедурою, як планувалося, а на підставах загального судового провадження. Тобто все починається спочатку. З відкриття провадження у справі підготовче засідання відбудеться 18 квітня о 10:00.
Весною почастішали випадки спалювання сухої трави. За таке самочинство порушникам світить не лише штраф, але й кримінальна відповідальність. Та навіть такі покарання не зупиняють деяких людей. Колись прийде час, коли люди будуть дивитися на вбивцю тварини так само, як вони дивляться зараз на вбивцю людини. Так про людську жорстокість колись сказав Леонардо да Вінчі. Вбивство тварин може бути і ненавмисним. Чимало людей не задумуються про наслідки своїх дій. Цей обгорілий зайчик, їжачок, лисичка та багато інших постраждали через пожежі в екосистемах. Тварини, яких за зиму оминули морози, не вижили через людську безвідповідальність. Вже кілька тижнів простори інтернету рясніють обуреннями через паліїв. З початку року на Тернопільщині виникло 389 пожеж в природних екосистемах, внаслідок яких вогонь випалив 392 гектари землі. Лише за минулі вихідні зареєстровано 72 такі пожежі. Пожежі в екосистемах можуть мати негативні наслідки не лише для навколишнього середовища, але й для людей, оскільки вогонь може перекинутись на будівлі, знищити лінії електропередач, газо- та нафтопроводи або природні насадження. Громадяни, які спалюють суху траву, насправді наражають на небезпеку життя та здоров'я людей і не тільки, а ще суттєво погіршують стан довкілля. Такі прибирання, окрім того, що отруюють повітря десятками різних хімічних сполук, ще й приводять до руйнації ґрунтового шару. У екологічній інспекції в Тернопільській області цьогоріч теж зафіксували чимало випадків спалювання сухої рослинності. Екологічна інспекція в Тернопільській області в 2019 році вже зафіксовано 16 фактів порушення вимог природоохоронного законодавства при спаленні сухої рослинності та її залишки. Відповідно, складено 16 протоколів і винесено 16 постанов про накладення адміністративного стягнення. Значить, такі події відбувалися на території Тернопільського району, фіксувалися на землях сільськогосподарського призначення, на своїх присадибних ділянках. Тернополяни кажуть, негативно відносяться до паліїв, а декому з них навіть доводилося ставати свідком пожежі, яка виникла внаслідок спалювання сухої трави. Ви знаєте, це дуже погано. У мене там, як я робив на роботі, мене підпалили, то я думав, мусив би звати ту, як вона, пожарних. Там завал. Треба продумати владі і державі, як правильно зробити, розумієте, бо в нас дуже така загарашченість полів, всього, і треба з цим боротися. Але це має бути, бо то, знаєте, ми скажемо, що не можна, а дівати нема куди, і ще гірше буде, бо розводяться лиси, ви бачите все, треба все це якось, має бути організовано так, як в світі. Просто треба дбати кожен за свій кусок землі. Якщо вона шкоди не приносить, можна спалити. Якщо в лісі, коло населених пунктів, то треба мати олію в голові. Зараз вітри, може бути пожежа і все інше з цим пов'язане. Так що не треба. Ну і екологія, само собою. За спалювання сухої рослинності розмір штрафу для громадян становить від 170 до 340 гривень. Якщо таке самочинство зафіксували на об'єктах природо-заповідного фонду, то розмір штрафу збільшується. А от посадовим особам за таке правопорушення доведеться викласти від 850 до 1190 гривень. Якщо такі діяння, наприклад, завдали шкоди навколишньому природному середовищу, відповідальність передбачена статтею 245 Кримінального кодексу України. І штраф там може бути накладений в розмірі від 300 до 500 неподаткованих мінімум доходів громадян або обмеження волі на строк до 2 роки, на строк до 2 років. Якщо ще завдані збитки об'єктам рослинного світу і тваринного світу, значить такі санкції може передбачати по цій статті, по частині 2 статті 245 Кримінального кодексу, передбачати ув'язнення на строк від 5 до 10 років. Тобто санкції є серйозні. У екоінспекції наголошують, якщо ви стали свідком такого правопорушення, негайно зверніться до правоохоронців. Більше 20 шкіл на Тернопільщині матимуть сучасні фільтри для очистки води. Які навчальні заклади отримають такі системи, визначали, щоб уникнути несправедливості шляхом голосування. Підтримати певний заклад люди могли на сторінці ініціатора, нардепа Романа Заставного.
Тепла та чиста вода, адже у школах мають дбати не лише про якісне навчання, але й щоб цей процес був безпечним. Здоров'я вихованців, особливо якщо їх майже 2000, це чимала відповідальність і потребує щоденної уваги від керівництва закладу. Наприклад, у їдальні Тернопільської 24-ї школи сьогодні почали встановлювати бойлер. З міського бюджету на це отримали 6,5 тисяч гривень. Це ще одне підтвердження тому, що ми таки дбаємо за здоров'я наших дітей. Тому що, як ви знаєте, зараз по школах централізовано гарячого постачання немає. Тому організуємо тут подачу гарячої води для того, щоб діти могли помити руки теплою водою. Не менш важливим є і те, щоб вода була чистою. Ви можете бачити, що фільтр працює, фільтр сучасний. Фільтр для очищення води у шкільній їдальні стоїть вже з десяток років. Цю воду використовують для приготування їжі та для пиття. Систему очистки торік удосконалили. Ну, але на таку кількість дітей, звичайно, що це є недостатньо. Наша школа 24-та, вона найбільша в місті по кількості учнів, та й, напевно, що зрештою і в області, тому що зараз навчається 1767 дітей, 52 класи, ну і, відповідно, і персонал великий, тому що працює 135 педагогів. Ну і питання саме здорового способу життя, питання екології надзвичайно важливе в нашій школі. В ідеалі хотіли б, щоб на кожному поверсі була така система. Зустріли таку інформацію в інтернеті, що наші народні депутати хочуть допомогти і встановити в школі більш сучасну, більш потужну систему, тому зразу ж організували роботу. У результаті отримали найбільшу кількість голосів серед тернопільських шкіл. Те, що такі очисні системи мають бути у всіх закладах, переконаний нардеп Роман Заставний, який і пообіцяв допомогти отримати гроші із державного бюджету на реалізацію таких проєктів у школах нашої області. Оскільки немає можливості в всіх школах одночасно зреалізувати такий проєкт по недостатності коштів, для того, щоб не було якоїсь вибірковості і суб'єктивності, була така ініціатива, щоб кошти розподілити шляхом голосування, що та школа, яка буде найактивніша, отримала кошти і вже за декілька місяців отримала цей проєкт в себе. Ми планували взагалі-то 15 шкіл, що будуть переможцями, але все ж таки зійшли, що на сьогоднішній день 21 школа. У списку 9 тернопільських і 12 шкіл у різних районах. У Тернопільському драматичному театрі зіграють нову виставу «Вуйця з крилами». Вона про чудо і про віру в нього. Прем'єру готують до Міжнародного дня театру. У Тернопільському драматичному театрі презентують нову виставу «Вуйцю з крилами». Це комедія-притча за мотивами оповідання Габріеля Гарсія Маркеса. Один із центральних персонажів п'єси – Янгол, який з'явився на подвір'ї бідної родини. Янгол в нас – це віра. Якщо ми віримо, в нас є янгол цей. Якщо ми зневірені у всьому, ніяких янголів і див не буває. Бо, в принципі, вистава про що? Про 100% віру. Якщо ця віра є, значить, у світі творяться дива. У виставі бере участь майже весь акторський склад Тернопільського драматичного театру. Задумка режисера – показати людям, що віру не можна втрачати ні за яких обставин. Інколи Господь дає нам відверті штовханці, так, що схаменися, подивися, от чудо близько, от живи, радій, але не завжди так виходить. І от, власне, в мене така роль, яка мала би і спонукає всіх інших персонажів замислитися над тим, що відбувається навколо, над їхнім життям, і, ну, поміняти щось собі, повірити, зрештою, в то чудо. Дуже тішуся з того, що маю таку роль, яку переживаю всередині себе. І, ну, бо на публіку грати набагато важче, ніж переживати актору тут. Подивившись цю виставу, ми одразу зрозуміємо, що це така якась пляма того світла, яке послано нам, щоб ми змінили щось, значить, в своєму житті. Працюють над виставою вже другий місяць. Прем'єра відбудеться 27 березня у Міжнародний день театру. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі «ІнТБ».